Служба безпеки України викрила у Луганській області агентурну шпигунську мережу так званої ЛНР. У повідомленні прес-служби відомства зазначається, що шпигунська мережа була створена під кураторством російських спецслужб. Вона складала з 4 мешканців Луганська. Одного зі злочинців затримали в Лисичанську, коли він забирав зі схованки носій зі здобутою інформацією. Я осуществляв поиск лиц, які можуть бути причастні до співпраці з СБУ України. А также передал информацию о некоторых лицах, которые впоследствии были задержаны МГБ ЛНР. Затриманого завербували приблизно 2 роки тому. Загалом члени агентурної мережі систематично відвідували підконтрольну Україні територію. Серед завдань – збір відомостей про розташування блокпостів ВСУ, переміщення українських військ, фотографування будівлі правоохоронних відомств, фіксування номерів та марок автомобілів українських силовиків. У разі відмови співпрацювати, терористи погрожували блокувати чоловікам виїзд з ОРЛО. Оперативники СБУ вже встановили особу куратора мережі з так званого МГБ ЛНР. Провадження відкрили за частиною 1 статті 258-3 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі.